26 серпня пам'ятний орден «Незалежна Україна» вручили ветерану Другої світової війни Борису Добровольському. На початку жовтня цього року йому виповниться 96. Почесних гостей Борис Антонович зустрічав разом з донькою Ларисою. Ви на фронтах Другої світової незалежність держави боронили. Ваші онуки, правнуки сьогодні продовжують цю справу. І 30 років вже ми, як кажуть, святкуємо незалежну Україну. Сьогодні Олександр Володимирович, Віктор Григорович приїхали привітати 30-річчям незалежності, куди і свою, як кажуть, частку праці бойової, кров'ю і потом политої ви внесли. Хочу побажати, саме головне, здоров'я. Здоров'я, ви достойно прожили життя, ви достойно виростили дітей, внуків, правнуків, вам є чим гордитися, життя вдалася. Хочеться побажати здоров'я, ще раз здоров'я, що ви своїм присутствием ще не дорадували. Ви завжди на 9 травня, знаю, до себе собираєте всіх родичів, дітей, внуків, правнуків. І саме головне, що ви своїм присутствием радували нас ще багато років. Здоров'я, ну і говориться, награда знайшла свого героя. Ми вас вітаємо до цього всього, в цих нагород, що є з бойових, хай ще буде нагорода за нашу незалежність. Вітаємо і все найкраще. Спасибо, що не забуваєте. Ні, забувати ми вас не можемо, Борис Антонович. Нельзя забувати. Ні. Нельзя. Покоління таке, як я, забувати ні в коїм случаї. Ні, це ми ніколи не будемо робити. Щоб сісти і розказати свою життя прошедшу, да, це день не хватить. Да. Да, тому що життя все время міняється, міняється. Такі ж пам'ятні ордени «Незалежна Україна» 26 серпня урочисто вручили ще кільком смілянам, котрі продовжують справу своїх батьків і дідів, які відстоювали незалежність нашої країни. Почесну місію голова ветеранської організації міста Сміла Миколай Кушенко виконав перед початком сесійного засідання Смілянської міської ради. Будемо продовжувати і далі нагороджувати тих людей, які внесли частку своєї праці, свого серця і патріотизму у зміцнення, розбудову нашої держави Україна. Сьогодні за дорученням президії обласної ради ветеранів і міської президії дозвольте також вручити пам'ятний орден 30-річчя незалежності України за співпрацю, за допомогу, за волонтерську діяльність, за синівське ставлення до батьків, до фронтовиків, взагалі до ветеранів всіх категорій, всіх, які проживають у місті, а також вже до героїв нинішнього складу, які вже герої наших в 21 столітті. Сергій Васильович, за рішенням президії я виконую почесну місію. Дозвольте також вручити вам пам'ятний орден 30-річчя незалежності України. Дякуємо за співпрацю, дякуємо за ту роботу, яку ми разом, команда виконкому, депутатський корпус, які підтримують програму «Турбота для ветеранів» в усіх сторонах, в організаційному плані, фінансову підтримку ми отримуємо, ветерани міста, за це дуже вдячні. Будь ласка, Сергій. Серед наших смілян багато людей, які віддали, як кажуть, душу і своє все, що є добре на серці волонтерській діяльності для підтримки наших воїнів на східних кордонах нашої держави. Одним з таких волонтерів є наш колега Овчаренко Віктор Степанович. Не одна тисяча кілометрів за його плечима у ті місця, як ми кажемо, де зараз пахне дуже порохом. Віктор Степанович, спасибі тобі за ту роботу, яку ти робиш і сьогодні. Далі, да. Розумію, будь ласка, ми дуже дякуємо, що ти разом з виконкомом, депутатським корпусом, небайдужими смілянами робиш ту святу справу. Дякую. Неочікувано, але дуже приємно, звичайно. Хочу привітати всіх із 30-річчям незалежності. Дійсно, це визначна дата для нас усіх. І дійсно, хотілося, щоб уже 30 років ми почали такий старт потужний відбудови і нашої країни, і нашого міста. Я надію, що це нам вдасться. І вже 35-річчя ми будемо святкувати в масштабному, гарному, такому розвиненому економічно нашому місті. Тому слава Україні! Героям слава!
і учасник бойових дій на Сході, голова спілки ветеранів АТО «Водяний» Сергій Михайлович також нагороджується пам'ятною медаллю 30 років незалежності, але він сьогодні в командировці. Серед присутніх тут смілян підприємець наш Лісковський Михайло Дмитрович. Багато він зробив для ветеранів і сьогодні багато робить. Я про це вже говорив неодноразово з трибуни сесії і на інших наших засіданнях, форумах ветеранських і на місці в сесійній залі і за її межами. Михайло Дмитрович, дозвольте подякувати від 20 тисяч ветеранів «Сміли» за ту роботу, таку тихеньку, але таку добру справу ви робите для ветеранів. Своїм добрим словом і ви допомагаєте. Також цього дня передали нагороду чеського уряду за визволення Чехії, адресовану одному зі смілян. Відзнаку батька отримувала його донька. Рябіхин Карпо Сергійович, який не діждався цього дня, пішов, як кажуть, засвіти, але ми вручали, кого не було, дітям, онукам, хто продовжував рід наших переможних воїнів. У нас тоді залишився Рябіхин Карпо Сергійович. Сьогодні дочка Валя приїхала з відпочинку і сьогодні приймає участь у роботі нашого заходу. Сергій Васильович, будь ласка. Дякую вам, побачте, дякую за його подію. Нехай це буде пам'ятка, що не тільки ви пам'ятаєте, а і міністр оборони Чехії. Дійсно, за великий подвиг вашого батька. Дякую. Я думаю, що батько був би дуже радий отримати цю нагороду.